Дмитро Мичко у транспортній компанії працює 5 років. За цей час, каже, довелося відчути чимало змін. Однією з найболючіших проблем, яка не давала спокою упродовж багатьох років, називає так звану корупційну складову. У народі – рішав. В колишньому МРЕО ДАІ постійно були скупчення людей, постійні були черги, постійно існували люди, які заходили без черги. Ну, яких ми, прості люди, ідентифікуємо як рішалкіни, які вирішували питання за певну суму коштів. Після реформи, каже Дмитро, зміни є, відчуваєш себе насправді європейцем. Зараз сервісний центр при УМС стало все самосистематизовано. Ти заходиш, тебе зустрічає людина, яка тебе інформує про порядок твоїх дій, пакет документів. Ти отримуєш талон, стаєш в електронну чергу. Якби все дуже цивілізовано, правильно і якби, ну, культурно все відбувається. Новий сервісний центр УМВС у Рівному відкрили у грудні 2015 року. Запрацював він у режимі так званого відкритого офісу. Тут, кажуть, доступний чималий спектр послуг. Від реєстрації транспортного засобу до отримання чи обміну посвідчення водія, а також видача чималої кількості довідок. Усе за європейським зразком. Ми співпрацюємо з консультативною місією Європейського Союзу, яка допомагає нам відбирати кадри нові для територіальних сервісних центрів, проводить стажування наших працівників вже і взагалі консультує у всяких питаннях до розвитку наших територіальних сервісних центрів. Усю інформацію про сервісний центр можна дізнатися у спеціальному інформаційному боксі. Тут усе – від керівництва до вартості послуг та документів, які необхідно для її отримання. Щоб людина впевнена була, скільки що коштує, щоб не думала, що хтось ці ціни бере звідкись. Всі послуги в нас тут є. Є скільки, чим це передбачено, за що платиться, все повністю розписано. Також є перелік документів, які послуги ми надаємо, всі повністю наші послуги, і які для цього потрібні документи. Для зручності клієнтів тут організували електронну чергу, яка дозволяє точно знати час зустрічі зі спеціалістом. Консультацію можна отримати як за телефоном, так і за запитом у соціальних мережах та на сайті центру. Та й далі усе зроблено так, щоб мінімізувати час очікування і зробити його приємним. Громадяни, як правило, у наших сервісних центрах проводять від 30 хвилин і до години, в залежності від отриманої послуги. У нас також є зона для відвідувачів, де ми зробили поличку з книгами і запровадили такий флешмоб під назвою «Буккросинг», тобто вільний рух книжок. Відвідувачі можуть взяти книгу, почитати її, можуть принести свою. Громадяни, які очікують на нашу послугу, отримують смс-повідомлення на свій телефон про готовність документів. Така послуга є унікальною, вона вперше запроваджена у Рівному. Акцент роблять і на прозорості послуг. Чимало камер встановлені і у залі очікування, і в екзаменаційних кімнатах. Тож за усім, що відбувається, можна слідкувати у режимі онлайн на сайті центру. Можна подивитися онлайн, як проходять іспити, саме з теоретичних, тобто з правил дорожнього руху. А також можна його подивитися, якщо буде якесь, наприклад, оскарження, що так чи інше, чи правильно, чи неправильно екзаменаційна комісія прийняла іспиту конкретного громадянина. Та й блукати містом у пошуках відділення банку для оплати послуг не обов'язково. Звертається до адміністратора, а він вже направляє її, відповідно, друкує заяву, чи то будь-то направляє до експерта, до огляду потім повертається, скаже, де проплатити. У нас, бачите, є термінали, де людина може рахуватися з допомогою як готівки, так і банківської карти. Так само в банку, якщо такої можливості немає. Також у нас є вже на робочих місцях посттермінали. Людина, яка звернулася, отримує, там, оформляє договір купівлі-продажу їх
реєструє транспортний засіб, вона може з особистою карткою розрахуватись прямо на робочому місці біля адміністратора. Оцінити якість отриманих послуг можна за допомогою електронного сервісу на планшеті онлайн. Інформація з нього надходить відразу на столичний центр. Так само контролюється робота адміністраторів, хоча часто тут чують відгуки – усні. Я в центрі був дуже давно, але вчора мені була нагода бути в Житомирі, знімати машину з обліку, то я попав на років 10 назад. Від того, як я прийшов сюди, питався, як поміняти посвідчення водія, мені сказали раз-два. Хоч не все так гладко, адже у сервісних центрах поки що немає доступу до усіх необхідних баз даних. Якщо інформацію з реєстру державного майна можна отримати миттєво, то деякої потрібно чекати кілька годин. Доступ до всіх баз даних у нас на сьогоднішній день також немає, зокрема це Інтерпол. Люди, які... Він у нас два рази на день. І людина, якщо б вона подала на 10-й годині, наприклад, заяву на реєстрацію, автомобіль, який приїхав з-за кордону до нас, людина мусить чекати все одно ті 2-3 години, поки оця перевірка не пройде. Нині в області працює один такий сервісний центр. А от до жителів віддалених населених пунктів приїжджає новація Рівненщини – мобільний сервісний центр. Тут можна отримати чимало послуг, от тільки екзамену для отримання посвідчення водія не приймають. Люди задоволені через те, що зареєструвати мопед, вести його по нашим не завжди якісним дорогам. І для того, щоб його зареєструвати, на це треба і час, і кошти, і ще й сили деяким. А люди, які їздять інколи на таку велику відстань на мопедах, і проїхати не можуть. Вже у жовтні стаціонарний центр нового зразка запрацює у місті Дубно, аби наблизити європейський рівень послуг до інших жителів Рівненщини. Ірина Нечепорук, Роман Мельничук, Володимир Захаров. Новини Рівного. У Дніпрі створили перший регіональний центр реагування на кібератаки. Він допоможе вчасному захисту інформаційних ресурсів та структур міста від різноманітних кіберзагроз. Разом з СБУ, разом з міністром Аваковим і кіберполіції, разом з Держспецзв'язком ми створюємо центр реагування на регіональні угрози. Тобто наші ресурси ніхто інший не захистить, крім ми самі. Наші сайти, наші реєстри, ми перша лінія захисту і головна лінія захисту на наші ресурси. Ми розуміємо, що зараз у нас в світі це нова форма чи новий формат війни – це кібервійна. І, на жаль, у нас буде все більше загроз, і ми маємо захистити наші інформаційні ресурси. Головним завданням центру буде забезпечення роботи інформаційних систем, сайтів та реєстрів всього регіону. Діятиме новостворений центр спільно з вищими навчальними закладами міста. Саме вищі навчальні заклади нашого міста готують тих фахівців, які стануть на сторожі нашої кібербезпеки. Відкриваються нові спеціальності саме з кібербезпеки, розвиваються спеціальності з комп'ютерних систем та мереж, спеціалісти яких теж мають добре знати, як відповісти на зовнішні загрози. Крім того, в майбутньому студенти провідних вузів міста відпрацьовуватимуть різні сценарії нападу та захисту від хакерських атак, отримавши доступ до естонського кіберполігона, який працює за стандартами НАТО. Адже саме випускники вишів Дніпра є одними з найкращих спеціалістів IT-сфери в Україні. Такий проект починається з правильної сторони, з вищих учебних заведень, з тих місць, де формується нове покоління спеціалістів будь-якого рівня, де є научні школи, де є полігони, на яких можна розвернути експерименти будь-якого рівня, для того, чтобы получить специалистов и с навыками теми, которые нужны на данный момент рынку Украины и миру. Большое вам за это благодарность. Мы трудимся над этим 25 лет, и у нас немножко получается. Еще мы очень рады встретить такую поддержку. Но университет имени Альфреда Нобеля является очень динамично развивающейся гибкой бизнес-структурой, довольно крупной. И у нас есть точно такие же потребности, точно такие же угрозы, как и у любой бизнес-структуры, как у любой структуры, существующей в нынешнем информационном пространстве в мире и в этом тысячелетии. Поэтому мы с радостью открываем наши двери, открываемся вам, идем вместе. Действительно благодарны за то, что вы открываете нам возможность потренироваться на таком киберполигоне, аналогов которому доступа сейчас в Украине нет. Нам с вами строить этот город, эту страну, поэтому мы вас всячески поддержим. Объектив, 27 канал.
4 жовтня президент України Петро Порошенко перебував у Чернігові з робочим візитом. Під час огляду нового рентген-хірургічного блоку обласної лікарні, де встановлений сучасний ангіографічний комплекс, Петро Порошенко вручив головному лікарю Андрію Жиденку сертифікат на дефібрилятор з кардіомонітором. В цій операційній проводяться дослідження та оперативні втручання найвищої складності на судинах різних органів та систем. Дуже багато хворих у нас, наприклад, там інсульти і так далі, їде на Київ. Скільки з вересня проведена операція? 56. Можемо вважати, що 56 життів врятовано? Так. І раніше ви цих операцій не робили. Джерела фінансування нового ангіографа – державний і обласний бюджети. Ангіограф був придбаний за кошти державного бюджету. Це 11,5 мільйонів державного бюджету і 11,3 мільйона – це обласний бюджет. Міністерство охорони здоров'я відгукнулося на наше прохання про співфінансування. І ці кошти були виділені, і апарат вже працює. Петро Порошенко повідомив, що ініціював розробку закону про підвищення доступності та якості медичного обслуговування у сільській місцевості. За його словами, вперше за всю історію незалежності нашої країни на це буде спрямовано близько 5 мільярдів гривень. Зміни, які відбуваються в країні протягом останніх 3 років, в першу чергу торкаються сфер, де люди безпосередньо очікують допомоги від держави. Звичайно, що це ті реформи, на яких ми зараз сконцентрувалися. Побував президент і на новосіллі. Петро Порошенко вручив сертифікати та ключі від квартир військовослужбовцям Державної спеціальної служби транспорту, учасникам АТО та їхнім сім'ям. Новий житловий будинок розраховано на 32 квартири. Кошти на його перебудову з колишньої казарми були виділені з державного бюджету за президентською програмою. Перебудували помешкання власними силами навчального центру, тож зекономили більше 14 мільйонів гривень. Загалом витрачено трохи більше 7 мільйонів. Президент України Петро Порошенко. Доброго дня, дорогі друзі! Слава Україні! Відтепер вищий навчальний заклад називається Чернігівський національний університет «Чернігівський колегіум» імені Тараса Григоровича Шевченка. Указ про це прямо в стінах закладу підписав президент України Петро Порошенко. Підписую указ щодо збереження статусу національного за вашим університетом і в указі президента вперше офіційно іде назва Національний університет Чернігівський колегіум імені Тараса Григоровича Шевченка. Під час свого візиту президент говорив про реформи, які тривають в Україні. Вчора Верховна Рада нарешті дала зелене світло пенсійній реформі, переконливою більшістю підтримавши відповідний закон. І я хочу наших народних депутатів, які сьогодні з нами в цьому залі, станьте, вас привітають, подякувати за рішучі зміни, яку Верховна Рада підтримує зараз ініціативи президента. Надзвичайно важливо. Освітня, пенсійна, судова, медична. І це все протягом декількох тижнів. Коли ще Україна мала такі темпи реформ? Як відомо, народний депутат Сергій Березенко лобіював питання щодо зміни статусу Чернігівського університету. Це велика мрія моя, яка збулася. Я переконаний, що це велика мрія всього колективу і студентів викладацького складу. І сьогодні це нова сторінка розвитку Чернігівського вже класичного великого університету Чернігівський колегіум. Президента у Чернігові супроводжували перші особи області та міста і 3 народних депутати України. Молодики у спортивній формі з плакатом «Ні концерту на крові» у Рівному зустрічають музиканта Сергія Бабкіна. Активісти блокують вхід у міський будинок культури та закликають рівнян здавати квитки на концерт. Має бути концерт Сергія Бабкіна. Хочемо, його, щоб його не було, цього концерту. Тому що даний артист нещодавно, зимою свого року, був в Росії, чуть-чуть раніше був в Криму.
Не розуміють позиції активістів, прихильники творчості, артиста. Зокрема, рівнянин Павло запросив на цей концерт кохану з іншого міста. Вона з Черкас, я з Рівного, ми повернулися на Рівне, щоб сьогодні піти на концерт. І не та шкода грошей, а втрачених емоцій. Да, втрачених емоцій. І я і перед цим ми були буквально 2 години назад на автограф-сесії. Фанатів творчості українського співака заспокоює його дружина Сніжана. Мовляв, блокування концерту – це провокації. Знаю, от ми можемо зайти, як от ребята заходять, от так, не слухайте, це повний абсурд і взагалі, у нас це вперше. Зайти всередину будинку культури виявляється не так просто. Якось координуйте дії з правоохоронцями. Раз. Звісно, мені сказали, що я можу провести людей. Противники концерту твердо стоять на своєму, ледь не доходить до бійки. Незважаючи на це, активісти стали у живий коридор і пропустили людей в будинок культури. А Сергій Бабкін хоч із запізненням, але розпочинає свій виступ. Блокування концерту він ніяк не коментує. Натомість розповідає про свій творчий шлях і нарешті співає. Нова зупинка на вулиці Героїв Майдану оснащена тактильною плиткою, яка дозволить людям із вадами зору краще орієнтуватися у просторі. Плитка розміщена по периметру зупинки, а на місці посадки пасажирів розміщується спеціальна площадка. Плитка попереджає і направляє людей з вадами зору, що вони потрапили на зупинку, що є рядом проїжджа частина, і попереджає саме де повинна людина зайти до транспорту. Як бачите, є в полосочку плитка, вона попереджає, що людина прийшла, а в кружочок, що вона може рухатись на проїжджу частину, що вона виходить на проїжджу частину або на посадку транспорту. Голова обласної організації УТОС Іван Фестрига уже випробував нову орієнтувальну доріжку. Це перша ластівка в нашому місті, і дуже приємно, що і міська влада, і люди, які це робили, віднеслись до цього з душою. І хочеться вірити, що з часом аналогічні зупинки будуть обладнані в районі компактного проживання інвалідів по зору. Я сам дослідив, відчувається, де закінчується тротуар. Зроблені спеціальні місця для того, щоб людина могла зорієнтуватись, якщо будуть тролейбуси ставати прямо напроти дверей. Тобто буде зручно для інвалідів по зору і я думаю, що буде корисно для всіх мешканців міста. Кошторис даної зупинки складає 350 тисяч гривень. Микола Швець, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал Чернівці. Дихнули на життя. Такими емоціями ділиться з нами пенсіонерка пані Валентина, яка прийшла на захід, присвячений Міжнародному дню людей похилого віку. Не лише вона, але чимало охочих зібралося для спілкування та спільного перегляду фільму у рамках соціальної платформи, яка цього тижня стартувала у місті. Для молодих душею тернополян це лише початок таких зустрічей. Ми намагаємося створити, скажімо, на базі центру імені Довженка майданчик спілкування поколінь. І дуже, коли ми вивчали, скажімо, складності, трудності, з якими стикаються наші самі поважні мешканці, то ми виявили, що насправді це не завжди матеріальні якісь речі. Це брак спілкування, брак уваги і, власне, цим проектом ми хочемо компенсувати. Такий майданчик спілкування об'єднує людей, які часом зі своїми поглядами на життя зовсім різні. Вони приходять до нас зі своїми болями, своїми проблемами, турботами. І дуже важливо, коли вони почуті. Дуже важливо, коли вони можуть спілкуватися між собою, ділитися враженнями. Ми готові до такої співпраці. Ми дуже раді, що справді в нас відкрився такий центр дозвілля, і сьогодні люди будуть мати можливість прийти, поділитися своїми враженнями, отримувати позитивні емоції.
Такий проект та його втілення з центром дозвілля уже до вподоби людям. Деякі вже навіть діляться своїми вподобаннями. Дуже задоволена, якщо я вам не можу передати. Гарний фільм, такий ж старіший ще колись до наших цих. Ну, показано правду, як наші українці продавали наших, одні других продавали. Завжди знайдеться в нашій когорті тих пенсіонерів, знайдеться любителі і поезії, і прози, і з народними майстринями ми би хотіли, навіть по місті в цілому, да? Це ж під егідою міської ради йде. Організували от пенсіонерки, щось вони б зацікавлені були якесь місце, де ми могли продати, подивитися. О, навіть ті кошти би пішло десь на благодійність. Кожен відвідувач також отримав допомогу у вигляді продуктів харчування та необхідних речей. Організатори соціальної ініціативи та працівники центру дозвілля готові такі зустрічі організовувати частіше. Ми хочемо таку зробити традицію в даному об'єкті, тобто збирати людей по різних інтересах, зустрічі з поетами різними, зустрічі з музикантами, щоб якось розбавити їхнє дозвілля, тому що люди даної вікової категорії, вони, на жаль, відчувають себе забутими. Ми, як центр дозвілля, наголошую, перша частина, хочемо відродити, тому що ці люди, вони передали нам мудрість, вони дали нам життя, і ми хочемо, щоб вони теж відчували ту турботу, яку ми повинні їм дати. Другого жовтня у Чернігові офіційно відкрили пересувну виставку пам'яті героїв АТО, блокпост пам'яті. Діти шкіл та ліцеїв підготували патріотичний флешмоб до проєкту «Війна, якої немає». Найбайдужі чернігівці покладали квіти до меморіальних стел загиблим учасникам АТО та героям Небесної Сотні. А скільки коштують сльози, чи знаєш ціну життя, чи є та причина, заради якої не стане у мами дитя. Дай руку, бо разом ми сила, і серце запалить своє. Це наше майбутнє, це наша країна, вона в наших душах є. Виставка присвячена пам'яті загиблих бійців на сході України. Відкрилася у кінокультурному мистецькому центрі патріотичного виховання. Тут представлено близько тисячі експонатів. Її ініціатором був голова громадської пошукової організації «Цитадель» Павло Нетьосов. В основному це речі, які були знайдені рядом з погибшими ребятами на Саурмогилі і Лаваськ. Немножко Дебальцево і немножко послідуюча робота, яка велась і ведеться по сей день. То есть это все предметы с какой-то историей, все они имеют своих владельцев. Некоторые з них погибли, некоторые з них остались живі. Виставка складається з двох частин. Перша – це те, що знаходить пошукова група на полі бою. Друга – те, що віддають сім'ї. На виставці представлені не тільки особисті речі бійців, а ще й фотографії. От, допустим, паспорт громадянина України, він за моєю спиною. Ви бачите великий банер. Ви бачите, от на великій фотографії чітко видно, що він бурі п'ятна – це п'ятна крові. А середина цього паспорта вирвана. Біблія, яку теж ми її брали просто так. Вона лежала, розкрита, запеклася так, що її не можна не закрити, не десь на іншу страницю, сторінку перегорнути. Вона от теж храниться. По ній навіть ікону нарисували. Вона відкрита на странице, на якій написано «Не бойтесь». Тобто поляк посмотрел іконописець і сказав, що українці, вам сам Бог дає знак. На відкриття виставки прийшли і матері загиблих бійців. Біда їх об'єднала. Вони не тільки спілкуються, а й підтримують одна одну у скрутний час. Найбільше страшне для мене – це дивитися на ці розплавлені телефони. Я не могла смотреть, когда в том году Павел приезжал к нас, и были фотографии танков сгоревших и металла этого. Это переворачивает душу, что металл плавился, все расплавилось. А как же наши дети-то? Эта выставка, конечно, потрясающая. Это надо такую душу иметь и такую силу, чтобы все через себя это пропустить. Ну, це, як говориться, безразличним, це не може остатися. Разом з виставкою проходить екскурсія, на якій можна дізнатися подробиці. Ідейники проєкту вкладають у нього великий зміст – любові до своїх побратимів та рідної землі. Виставка «Блокпост пам'яті» триватиме до 30 жовтня. Приїжджаєш
Приблизно 10% мешканців землі мають проблеми зі слухом. За даними Всесвітньої федерації глухих, людей, основним засобом спілкування яких є жестова мова, налічується близько 0,1%, тобто близько 70 мільйонів людей. Люди з проблемами слуху щоденно потрапляють у ситуацію, в якій мають порозумітися із людиною, що добре чує, кондуктором, поліціянтом, лікарем. І тут виникають проблеми. В Тернопільському державному медичному університеті розпочалися курси української жестової мови. Заняття не входить до обов'язкової програми, але, як йдеться в оголошенні, справжній лікар лікує і словом, і ділом, і жестом. Знайде спосіб почути і зрозуміти кожного. Справжній лікар допоможе завжди. Цей проект, який зініціював доцент кафедри філософії та суспільних дисциплін Кадубний Тарас Богданович, є дуже потрібний для наших студентів. Ви можете бачити, що він набув досить широкої популярності. Після того, як було проведено оголошення і відбір у групи, прийшло дуже багато бажаючих студентів, більше 100. Викладач жестової мови Неоніла вважає, що такі заняття давно на часі. Люди з вадами слуху відчувають брак комунікації, їм важко донести ту чи іншу інформацію. Я думаю, що лікарю важливо знати жестову мову. Лекційна аудиторія, де відбувається заняття, зазвичай переповнена вщент. Студентка Зоряна запевняє, вивчити мову жестів хоч і важко, але можна. Ми на першому занятті старалися щось повторити, якісь рухи. Настільки треба детально, точно вчити, дуже важко. Але якщо ми прикладемо до цього зусилля, я думаю, у нас все вийде. Курси проводяться безкоштовно щосереди о 16:30 в адміністративному корпусі Тернопільського державного медичного університету. Набір продовжується. Гарбузові пироги, солодощі та навіть алкогольні напої. На центральній площі міста 4 жовтня розкинувся благодійний фестиваль «Свято гарбуза 2017». На ярмарку талановиті студенти мали змогу продемонструвати свої кулінарні здібності, таким чином зібрати кошти на лікування хворого хлопчика. На центральній площі міста гарбузовий бум. Тут розкинули ціле наметове містечко з різними смаколиками. Демонстрували свої кулінарні здібності на фестивалі 13 команд. Це студенти Чернівецького торгівельно-економічного інституту КНТУ, Чернівецького кооперативного коледжу, Вищого комерційного училища КНТУ та Заставнінського вищого професійного училища номер 24. Основною вимогою до учасників було приготувати страви з гарбуза. Наразі в нас така традиція. Гарбуз – це що? Це символ багатства, символ буковини, думаю, символ здоров'я, тому що це дієтична ягода, символ сонця, тому що гарбуз, він сонячний, яскравий, і корисний, звичайно. Фестиваль-ярмарок «Свято гарбуза 2017» проходить у Чернівцях вчетверте, однак вперше в такому масштабі. Раніше студенти обмежувалися тільки навчальним приміщенням. Кожна палатка дивує своїми виробами та піднімає настрій своїми назвами. На мене, то я дуже люблю гарбуз, він дає таку пікантну нотку в усіх стравах. Наші гарбузи власного вирощування, також у нас є ось такі золотисті, можете побачити. Це еклери з гарбузовою начинкою, також булочки, кренделька з гарбузовою начинкою та пиріг. Перед конкурсом ми зазвичай робимо проробки, це десь приблизно 2 проробки, щоб знати наперед, чи вийде страва, може треба щось змінити, можливо треба щось додати. Займається півдня точно, годин так 7-8. Це все свіже з дотриманням всіх санітарних норм, правил. На фестивалі, окрім традиційних страв, студенти представили і слабоалкогольні напої з додаванням гарбузового соку. Коктейль «Патріот» готується гарбузово-апельсиновий сік і з додаванням блю курасао. Це такі не традиція, ви самі придумали? Так, самі придумали, а потім погано не стане від такого? Ні, звичайно, ні. Це вже, як бачите, всі ходять, щоб ще живі. Коктейль дуже хороший, взагалі всі коктейлі дуже хороші. Цей коктейль без гарбуза, там є спеціальний саме гарбузовий пунш, ось то саме є смак гарбуза, таке, а це такий більш вишневий. Організатори фестивалю також виокремили на площі спеціальну зону для фотосесії, аби кожен міг зробити фото на згадку в українському стилі. Поласувати смачною та здоровою їжею на свято гарбуза прийшло чимало буковинців. Фреш з гарбуза з м'яти, дуже смачний, тонізує так. І каша тепла також з гарбузом пшена. Всі фестивалі, вони взагалі корисні, я думаю,
для розвитку туризму міста, для популяризації серед населення здорової їжі. А всі зібрані кошти на ярмарку організатори фестивалю передадуть на лікування 12-річного хлопчика Бориса Даскалюка, вихованця Сторожинецького інтернату, хворого на нейробруцельоз, параліч кінцівок. Лілія Луленко, Сергій Бабій, чернівецький репортер, телеканал «Чернівці». Традиционная китайская музыка и танцы, современные мелодии и звучание старинных инструментов наполнили в этот день зал Одесской мускомедии. 22 студента из Восточного педагогического университета города Шанхай приехали в наш город, чтобы продемонстрировать свое искусство. Это мероприятие организовано через Институт Конфуции. Это при Южном педагогическом университете Одессы. Делегация, они приехали из Китайского Восточного педагогического университета. Поэтому есть уже прямая связь между педагогическими университетами, и это очень хорошо. У нас сейчас есть такая стратегический проект, который называется «Один пояс, один пути». В этом проекте также есть эти пункты, именно которые четко заявлены, что соотношение между странами опирается именно на соотношение между народами. То есть общение между людьми, молодежью, это имеет базовое значение для всех воздействий двух стран. Поэтому я думаю, что, конечно, обязательно держать, так скажем, тесно держать связи между двумя странами. В Украине интерес к китайской культуре растет с каждым годом, подчеркнули организаторы праздника. Все больше наших сограждан интересуются изучением китайского языка, но наибольшей популярностью пользуется знаменитая китайская медицина и традиционные китайские единоборства. Наша федерация работает с 97 года, с 1997, и много раз мы были в Китае, воспитали много сильных спортсменов, то есть интерес есть к разным направлениям китайской культуры, к ушу в частности. Свои достижения спортсмены федерации продемонстрировали зрителям театра мускомедии, причем как самые юные, так и взрослые титулованные спортсмены, среди которых немало чемпионов мира и Европы разных лет. Зрителей было много школьников, и это не случайно, по мнению устроителей праздников, начинать знакомство с другими культурами лучше именно в детстве. Мы знаем, что кого лучше изначально готовить, это готовить детей, чтобы они понимали между народами, между нациями Китая и Украины, если очень глубокая дружба. Наглядным доказательством этого утверждения стал финальный аккорд концерта, когда участники из разных стран и даже зрители объединились на сцене в веселом традиционном китайском танце.